Що ж, творчий ранок по-київськи повертається. Сьогодні в широкий прокат виходить перший українсько-італійський фільм «Комедійна стрічка Ізі», створена за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури Італії. На презентації фільму побували наші журналісти. Це історія колишнього гонщика Ісідоро, який неодноразово перемагав на Формулі-1. Однак перед нами постає просто Ізі, мовчазний товстун у депресії. Життя дає йому шанс усе змінити, але доволі дивним чином. Брат героя просить перевезти тіло загиблого у нього на підприємстві працівника з України. Труну треба доставити до кордону і там її заберуть, каже Філо. Але події розвиваються не за планом. Ізі доводиться виконувати завдання самотужки, долаючи сотні кілометрів у компанії мерця. Я загубився. Добре, це не проблема. Спокійно, сядь у машину, повернися до того знаку і їдь у протилежний бік. Грати Ізі було не дуже складно, зізнається актор Нікола Ночелла. Адже вони з персонажем трохи схожі характером. Та у фільмі головний герой змінився, а разом з ним змінився і сам Ніколо. Актор вдячний долі за цю роль, називаючи її найважливішою у своєму житті. Коли мій герой нарешті ставить собі питання, а що ж мені робити далі, таке саме питання ставлю собі і я. Тому що якщо раніше я бачив усе тільки у темних тонах, то зараз я бачу лише світло. Творці стрічки сподіваються, що з глядачами після перегляду теж відбуватимуться позитивні метаморфози. Ідея фільму у тому, що люди мають поховати своє минуле і почати майбутнє з чистого аркуша, не страхаючи змін і сміливих рішень. Українсько-італійська команда, що працювала над фільмом, вклала у нього душу. Кажуть, що тільки тісна співпраця допомогла реалізувати непростий формат кіно, адже це фільм-пригода, герой якого постійно в дорозі. Це дуже складний фільм, тому що це роуд-муві, кожного дня це інша локація, тяжка підготовка, і все це в дуже стислі терміни робилося. Але ми розуміли один іншого, я вважаю, з першого слова і погляду, і пройшли цей шлях без суттєвих проблем. Мистецтво об'єднує і стирає кордони. Італійські кіношники вражені рівнем професіоналізму українських колег. Я був приголомшений технічною підготовкою українських акторів. Я не докладав зусиль у роботі з ними. Вони все робили самі. Перший досвід копродукції України з Італією її учасники називають вдалим. Переконані, що з фінальними титрами співпраця не завершиться. І далі точно буде. І на продовження цієї теми до нашої студії ми запросили одного із виконавця однієї із ролей, народного артиста України Остапа Ступку. Він вже завітав до нашої студії. Вже можемо поспілкуватися ось саме про цей фільм і не тільки. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і, власне, про ваші враження від стрічки, про вашу роботу і про те, що отримали в кінці результат який. Ну, ви знаєте, я не вперше зустрічаюся з італійськими кіноколегами. Це вже третій проєкт в мене. От, спільно з італійськими кінематографістами. І кожного разу я почуваю себе дуже комфортно в їхній компанії. Ми розуміємося з першого погляду. І з Андреа Маніані, з режисером, і з Ніколою Ночелла, прекрасним італійським актором, дуже своєрідним актором. От, ми відразу порозумілися. У нас були такі попередні репетиції стосовно моїх сцен з Ніколою, їх було небагато, бо це, як вже було сьогодні згадано, в сюжеті роуд-муві. Насправді це така бенефісна роль, моно, можна сказати, де герой під час своїх пригод зустрічає на своєму шляху різних людей. От. І от одного разу він забрів в римо-католицький храм і зустрів священника. Тобто мене. Як, до речі, вам було у цій ролі? Прекрасно. Ви знаєте, я люблю виконувати різні ролі, різні завдання в цих ролях, приміряти на себе різні костюми, таким чином намагатися перевтілитися в героя. От, тому кожна така зустріч, вона
вона є дуже, дуже корисною для, для актора, для акторів з обох боків, з обох сторін, тому що це чим частіше ми спілкуємося на майданчику на знімальному, чим частіше ми спілкуємося по професії, не тільки з українськими колегами, і з західними колегами, це, як то кажуть, іде тільки на плюс і розширює твоє бачення світу. Ну, судячи з трейлеру, гумор такий дещо чорний у цій стрічці. Ну, так воно і планувалося. Як ви ставитесь до такого типу гумору? Чи багато гумору було на знімальному майданчику? Абсолютно чорна комедія, абсолютно достойний жанр, який існує, має право на життя. В даному випадку, в цьому фільмі, є філософські речі, над якими люди мають задуматися. І навіть ми в нашій сцені, у нас іде в другій сцені, коли ми вже коли я розумію, що це не священник, бо я його сприймаю як заміну собі, бо мій герой стає на наступний день рок-музикантом, у нього вже є священник, рок-музика, да. У нього є свій гурт. От, він там навіть показує герою головному фотографію свого бенду. І в них відбувається така чоловіча розмова, така сповідь чоловіча, італійською, українською. І не дивлячись на те, що різними мовами герої розмовляють, вони все ж таки розуміють одне одного, бо, по-перше, вони люди. Як ми вже зазначили, це комедійний жанр, і вам часто загалом доводиться зніматися у комедіях в кіно? Ну, бувало. Небагато, але є декілька робіт комедійних, і я дуже люблю цей жанр. Складний жанр, але, напевно, тому і люблю, що складний. А вам ближче все-таки драма чи комедія? А мені все близько, ви знаєте. Я всеядний, як то кажуть. І також хочемо ще запитати вас про те, от про театральне життя трішки поговорити. Загалом знаємо таку інформацію. У вас були ідеї щодо створення своєї вистави. Як зараз працюєте над цим, і коли, можливо, вже можна побачити, і що це буде за ідея? Провідкрити нам ну, трошки на, секрет. На даному етапі ми працюємо зараз над п'єсою, німецькою п'єсою «Епохи романтизму». Це Гайнріх фон Кляйст, є такий автор німецький, якого мало хто знає, але в Європі його ставлять неодноразово, багато відомих режисерів працювало над цією п'єсою, саме над цією. Це «Розбитий глечик», це комедія, теж така філософська комедія. От переклад зроблений Юрієм Андруховичем спеціально для театру «Франка». Прем'єра має відбутися 17-18 листопада. От, зараз йдуть активно репетиції, працюємо, заглиблюємося, починаємо розуміти, що до чого, куди, як. От, бо кожна робота – це ти починаєш з білого аркушу паперу. От. Але в мене є ще одна ідея, яка давно, я не скажу, що це, як це. От, можливо, саме ту ідею можна буде назвати саме моєю виставою. На даному етапі це все втілюється в життя з приводу мого ювілею, який був 2 вересня. От, до речі, вітаємо вас. Дякую. Нова еліта. Дякую вам дуже. От, і це вже вистава театру Франка з залученням кращих акторів театру Франка. Тому сподіваємося, що робота буде вдалою і зацікавить глядачів. Які, можливо, ще прем'єри в театрі Франка чекати за вашої участі? Поки що цю. Достатньо. Поки що цю. Достатньо кількість якраз на цей сезон. Також говорити, якщо загалом про вашу творчість, ось ви зараз більше задіяні все-таки в театрі чи в кіно? Наскільки зараз популярні взагалі ці жанри? І ви знаєте, я намагаюся, я все життя поєдную. І театр, і кіно, і дубляж, і намагаюся встигнути не пропустити ні в театрі роботу, ні в кіно. Що стосується кіно, то я зараз знімаюся в Польщі, в Варшаві, в серіалі в одному, який в них, в наших сусідів, польських друзів, іде дуже довго, з 2003 року, уявіть собі. От. І там з'являються періодично нові персонажі. От, і з'явився один персонаж, і я час від часу
налітаю на Варшаву, значить, на кілька днів і там, там працюю в кіно. Взагалі часто за кордоном пропонують роботу? Ні, ні, не часто. У мене досить багато спільних проєктів, що стосується кіно. От як я вже казав, це третє з італійцями. От, 1 вересня знімався я у пана Кшиштофа Занусі під Львовом. В новому спільному, знову ж таки, проєкті там Україна, Польща, Угорщина і, здається, Латвія, я не пам'ятаю. Ну, хтось точно з прибалтійських країн. От, фільм називається «Ефір». Ну, не телеефір, не радіоефір, а речовина. Речовина. Так, речовина, де події відбуваються на початку 20-го століття, це 1910 рік. От, і там нас з моїм сином Дмитром були невеличкі теж епізодичні шматки. Ну, і ще щодо українського кіно загалом, я думаю, що ні для кого не секрет, що всі зараз бачать такі позитивні зрушення щодо нашому кінематографі. Як ви вважаєте, з акторської точки зору, все-таки українське кіно поступово починає йти вперед і відбуваються якісь все-таки позитивні або зрушення далі? Або ж навіть не поступово. Так. Ну, позитив, звичайно, відбувається, бо врожайна осінь зараз. І «Червоний» прем'єра відбулася, фільму «Червоний», і «Дзідзьо Контрабас», і зараз «Ізі», і там на черзі ще є. Це свідчить про те, що ну, щось зрушилося з місця. О, треба збільшувати оберти, звичайно, збільшувати кількість виробництва, тому що кіно потребує постійного руху вперед, ну так само, як і театр, просто інша специфіка. Ну, дивіться, в принципі, для кінематографа важливо, що фінансування не меншу все-таки важливу роль грає. Зараз багато фільмів створюється саме в копродукції. От як у вас, наприклад, Італія, Україна. Буде ось прем'єра фільму «Іній», де Литва, Франція, Україна, знову ж таки. Наскільки це може реально дати зараз поштовх українському кіно, коли наші неймовірно талановиті актори, скажімо так, але будуть допомагати їм просувати фільми вперед, наприклад, інші країни? Ну, звичайно, це все... Копродукція дає великий шанс. От, треба активно займатися такими речами, як спільні проекти, завдяки яким Україна може вийти на європейський, а потім і на світовий ринок, вже самодостатньою кінематографічною країною. Тим паче, що коли фільми, спільні проекти виходять в прокат на Заході, в тих країнах, яка приймає участь безпосередньо в копродукції, то, звичайно, люди, глядачі, там, продюсери, режисери, всі, хто пов'язаний з кіно, дивиться і дивиться наших акторів, які дійсно достойні займати почесне місце в європейському кіно. Ну, як то кажуть, дай Боже. Дай Боже, дай Боже. І бажаємо вам успіхів у вашій творчості, побільше цікавих і гарних кінопроєктів і театральних. Дякую. Дякуємо вам, що завітали в нашу студію. Гостем нашої студії був, я нагадаю, народний артист України Остап Ступка. Ось так яскраво, позитивно будемо завершувати наш ранок четверга. Нехай цей день буде неймовірно яскравим, позитивним, чудовим, щоб все склалося якнайкраще. А вже завтра побачимось рівно о 7:00 на каналі Європейської столиці. Вмикайте ранок по-київськи, буде цікаво.